Доброго дня, шановні наші студенти і абітурієнти. Наближається 1 вересня, початок нового навчального року. Університет готовий до навчального року, підготовлення аудиторії, розклад, навчальні лабораторії, кадри, то ми повністю готові до початку нового навчального року. Головне питання, яке сьогодні стоїть у наших нових студентів і тих, хто продовжує навчатися, це в якому форматі ми будемо працювати з 1 вересня. Зрозуміло, що війна до цього часу, скоріше за все, не завершиться. Вона буде продовжуватися і, можливо, буде продовжуватися ще достатньо довгий час. Але життя не може зупинитися. На сьогоднішній момент в Миколаїв повернулося близько 80% його мешканців. Люди повертаються до звичайного життя, незважаючи на всі військові негаразди. Тому і ми з 1 вересня будемо запроваджувати навчання офлайн, тобто в аудиторному плані і так далі. Зрозуміло, що не всі студенти, які сьогодні вступили до нас, ті, які продовжують навчатися, мають можливість вчитися в аудиторному режимі. Тому з 1 вересня буде дві групи студентів. Я маю на увазі не групи, академічні групи, а дві категорії студентів. Ті студенти, які будуть присутні в Миколаєві, вони будуть вчитися очно, будуть вчитися офлайн. Ті студенти, які не можуть з якихось приводів знаходитися в Україні, в Миколаєві, для них буде запроваджено навчання онлайн. Тобто не буде такого, що одна дитина, один студент буде вчитися в змішаному форматі. Будуть вчитися чи офлайн повністю, чи онлайн. Якщо у нас багато груп студентів, наприклад, комп'ютерний факультет, психологія, правознавство, то будуть сформовані відповідні групи. Одні групи будуть студентів вчитися офлайн, ті, які не можуть навчатися очно, будуть вчитися онлайн. Ті групи, які малочисельні, в яких там до 10-15 осіб, зрозуміло, що створювати окремий розклад і окремо дві категорії таких навчання, тоді буде заняття офлайн для тих, хто присутній тут, хто знаходиться за межами Миколаєва, будуть вчитися онлайн, але будуть вчитися в індивідуальному порядку. Тобто вони будуть виходити в Moodle, отримувати завдання, здавати ці завдання і так далі. Тому частина тих, хто буде за межами Миколаєва, будуть працювати в малочисельних групах, будуть працювати онлайн, але будуть працювати в індивідуальному режимі на контакті з викладачами, з деканами, з кураторами і так далі. Тому от такий порядок. Медики, звичайно, будуть вчитися тільки офлайн, тому що навчатися медицині онлайн неможливо. Ну і інші спеціальності теж по можливості. Але от зараз я прочитав у нас на інформаційних мережах, що наш губернатор закликав повертатися до міста Миколаєва, тому що я не бачу сьогодні різниці життя в Миколаєві, у Одесі, у Львові чи в інших містах. Тому що ми сьогодні не підпадаємо під дію РСЗВ, і те, що може бути у нас, може бути і у Львові, і у Чернівцях, і де завгодно. Тому хай кожен обирає той спосіб навчання, який для нього найбільш притаманний. І ми будемо йти на зустріч кожному студенту для того, щоб і студенти мали можливість навчатися, і ми зберегли контингент, і так і дали можливість студентам навчатися в той спосіб, який для них є притаманний. Дякую. Чекаємо на початок навчання.